Що ж робити, аби затяжна військова істерія не затягла Україну у вир економічної кризи? Говоримо з народними депутатами, членами Комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Олексієм Устенком від «Слуг народу», це народний депутат, нагадаю, та Ярославом Желєзняком, він представляє «Голос». Вітаю вас, колеги, дякую, що знайшли час. Особливо ви, Ярослав, ви сьогодні повернулися з Мюнхенської конференції і одразу до нас, це дуже приємно. Як, до речі, ви добиралися? Ще авіасполученням останнім днем скористалися роботи Люфтганзи? Останнім рейсом. Останнім рейсом? Ну, це було дуже... А народу дуже багато було? Що взагалі? Ні, ви знаєте, не дивлячись на це, були вільні міста. І поверталися, звичайно, українці. Це була якраз причина тому, що Люфтганза ж відмінила з понеділка рейси. На тиждень поки на тиждень. Дивіться, уже тиждень у сьомому будемо втрачати гроші, так? А ще десь, зараз про це поговоримо. Європейські експерти пророкують, що режим ось-ось почнеться війна, може чекати в цьому режимі, Україна може прожити не один, не два, а кілька там місяців затяжних. Що ми втратимо? Чи ми триваємо ми ось цю інформаційну війну? Давайте, пане Ярославе, Говорити відверто, що у нас режим, що може початися війна, він існує 8 років. Ну, але такої істерії навколо України не було. Але звичайно, такої, ну, скажімо, паніки, істерії, особливо у західних партнерів, тому що ми в українців не дуже бачимо, вона виникла тільки зараз. Але це впливає на нашу економіку. Чому? Ми мали запозичити біля 40 мільярдів гривень за січень цього року. На жаль, запозичили дуже мало. І останній вихід Мінфіну, коли робить аукціон, умовно це бере в кредит гроші, ми взяли в 245 разів менше, ніж зазвичай. Ну, для розуміння це майже нічого. А поки що бюджет справді проходить і без цих грошей. У нас справді є велика кількість прихильників в світі, які дають і кредитні гарантії, і кредити від Європейського Союзу, і різні проекти про підтримки. Загалом, якщо вірити словам міністра фінансів, які він проголошував нещодавно в парламенті, то загальна сума цієї допомоги може сягнути 7,5 мільярдів гривень, що, в принципі, напевно, достатньо. В чому у нас є проблема? У нас не вистачає грошей для закупівлі газу на наступний опалювальний сезон, і це біля 5,5 мільярдів. У нас може бути проблема з тим, що якщо далі продовжиться економічний спад, то у нас не буде не надходження бюджетних грошей, і тоді доведеться скорочувати бюджетні видатки. Зрозуміло. Пане Олексію, скажіть ви, чи можна пояснювати ось цей стрибок цін, який ми спостерігаємо останні кілька місяців, на цін на паливо, також на продукти, і здорожчання долара лише оцією інформаційною війною проти України? Ні, безумовно, ні, тому що ціни ростуть майже рік, і, наприклад, в США в них рекордна інфляція, а Великобританія, яка останній раз обнародувала, да, свою інфляцію, вона величезна. І, наприклад, якщо це брати Сполучені Штати, то там рекордна інфляція за останні 40 років. А чому? Ну, по-перше, було реально надруковано багато доларів і багато євро в моменти коронакризи, коли уряди держав допомагали, платили виплати своїм громадянам. Це було, наприклад, Сполучених Штатів і 1000, 2000 доларів на одну людину. І, тобто, безумовно, ми бачимо тепер процеси інфляційні. Наприклад, та сама сільхозпродукція... В світі багато грошей накопилось. Да. І, наприклад, та сама сільхозпродукція, наприклад, кукуруза, вона коштує біля 300 доларів за одну тонну. Ну, тобто, це також рекорд для світових цін. І, безумовно, за ним за всім ростуть і ціни на курятину, ціни на свинину, ціни на яловичину і будь-на що інше. Так само, якщо брати енергоресурси. Ми дійсно бачимо дефіцит газу в європейських країнах. Шантажує Російська Федерація. Безумовно, це пов'язане з Північним потоком 2 і пов'язане з іншими чинниками, тому ми бачимо і ріст на газ, і ситуація, яка складається навколо кордонів України, ціна на нафту також пішла вгору. Тобто, безумовно, це такі процеси, які будуть впливати на Україну. Прогноз? Який можна зробити прогноз про сідання економіки? Народ зараз дві мантри говорить, що долар по 30, пальне по 40, по 50. Дивіться, долар по 30 поки що не буде. Я думаю, що якщо не зміниться ситуація, то воно не має на цього, ну, скажімо, передумов. Все ж таки золотовалютна резерва не залишається. Але, дивіться, це ж совокупність факторів. Чому у нас, от давайте хліб, дуже простий приклад. Буханка хліба. Чому вона здорожчена в ціні? Перше, тому що багато продуктів, навіть українських, будуть прив'язані долару, а долар через вихід нерезидентів, він вже втратив декілька позицій, набрав декілька позицій по відношенню до гривні. Друга – енергоресурси.
Зараз складова в ціні хліба енергоресурсів 20%. Кожна п'ята. Бензин подорожчав на світовому ринку, і хліб треба привезти. Треба опалювати магазин, крамничку, в якому він продається, треба виготовлення газу для хлібу, а газ вартував рік тому 7, зараз 30. Звичайно, це буде впливати на ціну. Третє – це економічна інфляція. Так, справді, українці знають, що не тільки Сполучені Штати друкували гроші, але і ми своїми скажімо, інструментами в минулих роках, для того, щоб то, кудись влади кидали на велике будівництво гроші, на інші піар, теж розігнали інфляцію. І тому в будь-якому випадку, за найліпшими прогнозами, я впевнений, що загальна продуктова інфляція буде становити 9%. 9-10%. За рік? А наше економічне зростання всієї економіки в доброму сенсі, якщо вийде, буде становити 3%. Тобто от на 7% у нас буде різниця, наскільки ми станемо, на жаль, зрозуміло. Ну, не дуже приємний прогноз. Останнє питання, неприємне для пана Устенка. Що буде робити Комітет з питань фінансів, податкової та... І, ну, ви податками займаєтеся, і з ФОПами, які знову цього тижня голосно про себе нагадали. Проблема не розсмоктується сама по собі. Дивіться, безумовно, в нас на базі комітету фактично кожен тиждень проходять і обговорення, і що робити далі з цією ситуацією. Якщо ми беремо такий сценарій, що в нас дійсно буде важка ситуація, буде продовжуватися важка ситуація на кордонах, то, безумовно, потрібно йти на зустріч і давати можливість тим ФОПам, які реально торгують в магазинах, а не там ресторани, які оформлені просто на ФОПи, дати можливість там чи відсрочити касові апарати, чи, наприклад, відсрочити штрафи за там невстановлення касових апаратів, ну, в будь-якому випадку. Тобто сьогодні людина, яка самозайнята, людина, яка заробляє сама собі, це, ну, дійсно діамант для держави, тому що ця людина, вона забезпечує себе сама, вона не йде на біржу, і вона забезпечує свою родину. Тобто тут, безумовно, потрібно знаходити консенсус. З приводу цін на продукти харчування, дивіться, є різні способи, як можна зробити. Як на мене, найкраще – це от такі фудстемпи, да, і виплата тим, хто не має можливості придбати продукти харчування. Ну, наприклад, як в Сполучених Штатах, коли ти отримуєш цільову виплату на продукти, якщо нехай це буде не там цільовий магазин, нехай це буде просто грошова виплата. Але чому, от, наприклад, є ідея прибрати ПДВ з продуктів харчування? Чому це питання не буде працювати? Тому що це буде коштувати державному бюджету 60 мільярдів гривень. І вийде так, що цією компенсацією зможуть користуватися олігархи, середній клас, багаті люди, а ми маємо підтримати саме тих, кого немає можливості купити продукти харчування. Зафіксуємось на моменті, що ви маєте підтримати ПДВ для ваше завдання, тому що часи йдуть уже непрості і будуть іще більш непростими. Дякую вам за участь у ефірі. Олексій Устенко та Ярослав Железняк відповідали на моє питання.